Цього разу готель дуже цікавий, ми вирішили спробувати інший. Не той, який завжди ми беремо. Але він виявився трошки так даунгрейдом. Покажу. Заходите, відкриваєте оці вхідні двері, вони одразу стукаються вам в ліжко. Маєте таке аскетичне ліжко. Ця лампа не працює, ця працює. Далі тут маємо Леонардо да Вінчі. Для вашого комфорту і свіжого повітря. Слава Богу, працює, але так голосно, як наче, не знаю, турбіна якась. Тут якийсь телевізор, стіл. Тут шафа, яка не дуже відмикається, тому що стоїть валіза в назначеному місці. За фіраночкою схована у нас кавова машина. Тут маємо ще прасочку. Ось так. Можемо відкрити вікно, що я зроблю, тому що дуже душно зараз прийшла. І величезна чогось ванна. Але доволі зручна, тому що багато світла. Але головне тут. Відмикаємо і маємо вихід на пожежну драбину, яка чогось не йде донизу. Ось тут. Отак. Вона не регулюється, просто йде навпаки доверху. І, можливо, там десь є перехід. Але факт в тому, що ось тут просто таке місце, з якого можна стрибнути на труби. Це все. Ось такий вид. More safety distance Yes, than sport. around like. They're not made for smooth. Закінчили на сьогодні. Десь 7 година, пізніше падно навіть. Іду до готелю. Сьогодні вже не будемо ніде вечеряти, тому що втомилася. Ось це ресторанчик тайської їжі, де ми завжди вечеряємо, тому що дуже смачно і завжди відчинено. І прямо через дорогу у нас готель. Маємо невеличку зупинку перед наступною зустрічю по роботі. І це дуже незвична атракція. Зараз покажу. Місце, що виглядає здалека як море, але це величезна яма, що залишилась від робіт видобування якихось, не знаю, корисних копалин. Скажімо так, бо я не знаю, що там за копалини. Але дуже велика така, не знаю, як впадена, як від метеорита, чи щось таке. Бачите, зробили з цього такий атракціон прям. Постелили гарну доріжку, поставили шезлонги під парасольками. Люди приїжджають і насолоджуються видами. Ззаду там є ресторанчик. Ось це все ця величезна впадина.
через років 20-30, а може 40, коли скінчиться видобуток, як я дізналася, вугілля. Потім це все залиться водою і буде ось таке місце для відпочинку. Як розумієте, буде дуже глибоке місце для відпочинку. Буде тут дуже сильний вітер. Так, дуже глибоке буде місце. Але я думаю, що буде дуже гарно. Ну, ось так приблизно воно буде і виглядати, просто вся та впадина буде заповнена водою. Але дуже цікаво приїхати і побачити. Ось тут уже готовий ресторанчик. Зараз я на один день у Кельні. Мала бути зустріч, але мені не дуже добре себе почувають. Вирішила не йти. А це не якась така бізнес-зустріч, просто зустріч офлайн з деякими колегами. Пішла до магазину купити щось перекусити і таблетку від голови. Потрапила в якусь неймовірну вулицю. Навіть не вулицю, а околицю. Що тут все прям дуже-дуже гарно, по-багатому. Уявляєте собі, що це велике місто Кельн. І скільки коштує мати тут ділянку, величезний будинок прямо в місті. А тут всі такі будинки, от пройшла я коло велике таке. І кожна вулиця набита такими величезними будинками в чудесному стані, доглянутих дуже. І зараз я це проходжу. Не парк, а просто скверик поміж вулицями. Це дуже-дуже гарно. Ось тут величезна будівля в дуже класному стані. Я так розумію, що якийсь такий міні-сучасний монастир, тому що бачила там монахинь. Офігеть. Це не потрібно мати багато грошей, просто зберегти стару архітектуру і такі оздобні вікна, пофарбувати в білий, оновити дах і маєте чудесне помешкання. А тут бюджетніший варіант, маєте собі помешкання або півбудинка, або якусь квартирку, а ось тут збоку маєте собі гаражик. Клас.
Але дивіться, цього разу у нас готель, а вид на зоопарк. Капець. І ця вся велика територія. Ой, я вам покажу. Оця вся велика територія, там ще далеко-далеко, це все зоопарк. Тут є і навіть рисі якісь там, слони. Ні, слонів, певно, немає, але щось таке, типу, екзотичне. Щоб ви розуміли, це такий типовий німецький готель, тому що розташований в колишньому замку. Ліфт дерев'яний, ви самі бачили, такий прям дуже олдовий. І все тут так зроблено, як в старі часи, з якимись новітніми вставками, але ще так само тут є телефони, так само є ось такі папочки з конвертами, якщо вам треба терміново відправити лист чи щось написати. Такі от телевізори, це щось з нового, але років 20 тому. Ви розуміли, я так не жаліюся, просто це для мене така особливість, про яку я не знала раніше, як це все виглядає. Кімнатка загалом дуже затишна, красивий вид з вікна, саме вікно дуже красиве, але типу дуже маленьке і ванна так само дуже маленька, видно, що вона вже давно не ремонтувалась. Ось так. Більше, ніж я хотіла побачити, там підвішують мертву курку, щоб вони поїли. Приїхали в місто Карлсруе в Німеччині. В нас буде 3 дні праці разом з нашою великою командою. Ось цей замок, не знаю, як це назвати. Напевно, замок. Це найбільша така цікава річ, яка є в цьому невеличкому місті. Є зоопарк, і є цей замок. І він зачинений.
say, okay, I will change the extrusion design. I can change. When they sell your product. Ich habe das Mango. Що відбувається? Ми подивимося кіно. Після цього у нас буде в цілому можливість трошки поспілкуватися, якщо будуть якісь питання. Що спеціального причалу для великих суден на Вернадському нема. І ось на цих кадрах дуже наочно видно, звідки в цих місцях беруться айсберги. До нього стискаються і поступово взагалі зникають. У результаті утворюється структура, яка поглинає майже весь спектр світла, окрім блакитних хвиль.